Привіт, друзі! Якщо ви знаходитесь в Польщі по біометричному паспорту і він у вас закінчився або ж буде закінчуватись, то обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, що вам робити, щоб не дістати депортацію. А перед тим, як ми розпочнемо, хотів би вас попросити підписатися на канал. Адже, як я помітив по статистиці, що більшість моїх відео, які останнім часом дивляться користувачі Ютубу, є не підписані на канал. І для того, друзі, щоб не пропускати актуальну інформацію і зміни, які відбуваються в Польщі та Україні, вам потрібно підписатися на мій канал, і ви завжди будете в курсі, в курсі подій із перевірених джерел. Ну що ж, поїхали до новин. Якщо у вас закінчився біопаспорт, або ж буде закінчуватися в найближчі дні, а саме в період карантину, то ви можете не переживати. Адже як пам'ятаємо, що польська влада прийняла такий законопроект, в якому іноземці, а саме українці, можуть продовжувати залишатися в Польщі, якщо вони перебували до цього легально, і побит у них закінчився під час карантину, то вони можуть залишатися ще. До кінця офіційного оголошення карантину, і плюс 30 днів ще їм дається для того, щоб покинути територію Польщі без депортації. Тобто, що це означає, що весь цей час в період карантину ви маєте змогу працювати легально і не боятися того, що ви дістанете депортацію, якщо ви перебули більше як 90 днів на території Польщі. По біометричному паспорту це дуже великий плюс, адже Польща, напевно, злякалася того, що працівники з України виїхати зможуть, а от в'їхати повернутися в Польщу не зможуть без самоізоляції, наприклад. А самоізоляцію потрібно ще пройти і за неї заплатити в деяких випадках самостійно або ж це зробить за вас роботодавець, що дуже рідкісно в наш час. Сподіваємося, друзі, що уже карантин. Або ж самоізоляцію відмінять від 1 липня, тому що незабаром в Польщі вибори, і в принципі Анджей Дуда міг би зробити щось таке, щоб показати людям, що він може все зробити. Хоча думаю, що пізніше його знову введуть. Але найважливішу інформацію на сьогоднішній день ви вже знаєте і можете не переживати за депортацію, хто б вам там що не казав. І якщо вам, друзі, залишається щось незрозумілим, ви завжди можете це написати в коментарях, тобто запитати у мене, і я завжди відповідаю. Повім. І також мої підписники, які вже пережили це, також вам допоможуть і будуть надавати вам відповіді. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.